Я декілька місяців тому написала запити в усі силові відомства як народний депутат. Щодо того, дуже конкретні питання задавала, щодо балістичних експертиз, щодо кількості розстанів, щодо кількості встановлених діагнозів. Я з усіх силових відомств отримала абсолютно однакову відповідь на запит народного депутата. Що народні депутати мають право питати, але відомства відповідають ним в межах того, що вони можуть відповісти. Тому наразі на сьогоднішній день відповіді на всі ці питання у мене немає, і немає вже 2 роки. І коли ще буквально в перший рік я волала і зверталась до Генеральної прокуратури з усіх ефірів, казала, що не можна прибирати сліди злочину, не можна пиляти дерева, на яких сліди куль, не можна міняти стовпи, тому що саме вони дозволяють бути тими доказами, які чітко можуть допомогти відновити картину. Все, щоб все це було знищено безпідставно, на мій погляд. Тому що я думаю, що ніхто з киян не був би проти, щоб стояли ті стовпи, на яких сліди куль, і ті дерева, які були простріляними. Тому роботи у нас ще багато, головне не опускати руки, головне розуміти, що сьогодні ми взяли відповідальність з рук тих хлопців, які віддали найдорожче, що в них було, вони віддали своє життя. Ми сьогодні живі, у нас є наше життя, а все решта ми маємо досягнути, вибороти. Ось як ви думаєте, чому ось зацягується так довго розслідування? І ось зараз ми бачимо, що там, де ось Юрій Луценко, там біля його зібралися, були активісти, і зараз там їх такі гарячі, дуже такі спор, що нічого не зроблено, що їм треба робити сьогодні Рамадан. Хочуть дізнатися, чому нічого не робиться. Що ви на це сказати можете? І можу сказати, що щось змінилося. На мою думку, нічого не змінилося. На мою думку, якщо ми можемо Міністерство внутрішніх справ відслідкувати, хто вчинив вибух 30 серпня під Верховною Радою, вже за добу були підняті всі відеокамери, ця вся територія знімалась в той час. І якщо ми за добу можемо отримати відповідь, хто зробив вибух під Верховною Радою 30 серпня, то за 2 роки не знайти відповіді на дуже прості питання, достатньо прості питання, свідчить про те, що, власне, оця революція гідності, всі мають усвідомити і зрозуміти, що це не одномоментний акт, що це тільки старт. Власне, революція гідності, у нас має бути відбутися процес революції в свідомості. Зміни еволюції, власне, не революції, еволюції свідомості. Для того, щоб кожен на своєму місці, на своєму маленькому фронті, будь-то економіка, сільське господарство, охорона здоров'я, щоб кожен на своєму фронті відвоював оцей простір справедливості, гідності, соціальної справедливості. Бо якщо держава не дає соціальної справедливості, це не моя держава. Це у людей має виникати запитання, для чого ми сплачуємо податки, якщо нам держава не дає освіти, охорони здоров'я і безпеки. Тому у нас великий ще довгий шлях. Дуже важливо бути насправді оптимістами, тому що Бог нам дав зараз життя. Він забрав життя у наших хлопців. Вони показали нам приклад жертовності. І нам потрібно рухатись вперед. Рухатись вперед і будувати нову країну. Не тікати в Європу. Не чекати з нетерпінням, поки відкриються кордони і всі, хто не мають роботи в Україні, зможуть виїхати. А будувати власну країну власними руками. Не звертаючи ні на олігархічну владу, вона тимчасова. Не звертаючи увагу навіть на певні там європейські події, у нас є наша країна, ми за неї несемо відповідальність.